Розбирають завали та розблоковують будинки у ще донедавна окупованих містах. На Київщині пліч-опліч з українськими рятувальниками працюють іноземні рятувальники-волонтери. Вони є співробітниками екстрених служб у Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Австралії та Польщі, але приїхали на допомогу українським колегам. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомили, що з суботи добровольці працювали у Бородянці, а вже зараз у Гостомелі. З волонтерами зустрівся голова Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Крук та міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, усі сили кинуто, щоб зробити звільнені містечка придатними для життя. Here we go. Thanks, Onion. Jared.